Об этих проблемах заявляют и на уровне области. Сейчас в Одесской области функционируют два завода, которые производят кислород. Одесские припортовые 6 тонн в сутки и Краян 8-10 тонн. Таким образом, своими силами одесские предприятия даже не покрывают суточную потребность кислородозависимых больных. Ведь за 24 часа область потребляет более 20 тонн кислорода. Эту разницу покрывают компании, поставляющие кислород из других регионов. К утру 3 ноября завезли дополнительные 25 тонн. Кроме того, Одесская областная госадминистрация начала подготовку транспорта, перевозящего кислород к зимнему периоду. Чтобы не было перебоев со снабжением во время заморозков и снегопадов, сейчас ожидают дополнительную машину. На сьогоднішній день відомо, що проходить розтаможку на компанії «Кріопром» ще додатково спарена машина на 16 тонн. То виникає у нас додатково, але розумієте, 16 тонн перекриває, умовно кажучи, це близько до добової потреби. При тому залишається інший транспорт, який є «Кріопрома», «Кріопромсервіса» і «Кріопромсервіс» із моїм. То можна сказати, що на той час, коли виникла ситуація з, скажімо, з засніженістю і будуть якісь там затори, то в цей час буде перекриватися. На сьогоднішній день ми вважаємо, що ми йдемо транспорту зараз більше, ніж є можливість звести кисню.